Кінотеатр «Жовтень». Він працює, кінотеатр чи ні, я не знаю. Якась музика. Але там вгорі мозаїчне оформлення. Є якесь зображення таке абстрактне і мозаїка. І внизу мозаїки. Добре, що вони ще залишилися. Хоча могли і не залишитися. Знаєте, євроремонт могли б зробити. Тобто якимось пластиком обліпити. І ось ця красива площа. Гарно тут. Єдине вибивається оті радянські будинки. 5 та скільки там, 9 поверхів. Їх треба реставрувати, ну, щоб не позорити цю площу і сам Житомир. Тут якась ярмарка. Ярмарка нас не дуже цікавить, але вона тут є. Все-таки зимове. Дивлюся. Ну, це ось цікавить. Від найбільшого виробника морозива. Так от. Не буду називати назву фірми. Але дійсно морозиво вскрізь продається його. Це вони, мабуть, оплатили оце ось, цю споруду. Ну що, цікаво. Шари величезні. Це ж вони витисані з граніта чи це бетон. Важко сказати. Щось воно там облискує трошки. Це полірований, мабуть. Це щось таке натуральне каміння. Це, мабуть, ярмарок. Олег Ольжич. А що це значить? Бібліотека імені Ольжича. Обласна українська наукова, здається, написана бібліотека імені Ольжича. Тут багато центральних споруд обласних, центральних об'єктів, центральних закладів. Такий цікавий майданчик. Це ж якийсь бульвар. Мабуть, новий воно називається. Це по карті, по гуглівській бачив. Є новий бульвар, є старий бульвар. Але по бульвару ми гулятимо пізніше. Зараз підемо до соборів. Костьол, собор шукаємо. Ще раз оця панорама з кінотеатром «Жовтень», з обласною адміністрацією, площа Корольова, Житомир. Готель «Гайки» чи що? Ресторан «Гайки»
Готель Гайки. Гайки – це в якому значенні слова? З тої середи болти? Чи що таке гайки? Братам загиблим в Афгані. Пам'ятник меморіальний. Житомирський музичний фаховий коледж імені Косенка. Музичне училище колишнє. І отут пам'ятка, пам'ятник Косенка. Наскільки я знаю, це український композитор.